Кажуть, що в групі ризику лише літні люди. Проте летальні випадки є також і серед дітей. А інфікованих молодих українців майже стільки ж, скільки людей середнього та похилого віку. Чи можна це якось зупинити? Якщо кожен з нас утримається від необов'язкової подорожі, дотримуватиметься всіх правил захисту, не поширюватиме фейків, ми врятуємо життя собі та своїм рідним.